Добрий день, слава Україні, смерть ворогам. Вітаю вас у проєкті «Колесо історії» у спеціальному циклі, де ми оглядаємо серіал «Дім драконів». Оглядаємо не з точки зору художньої цінності, перипетий сюжету, хто кому Таргарієн і так далі, а оглядаємо його про те, як фентезійний світ високого середньовіччя, який показаний нам у серіалі, це десь 14 століття, співвідноситься із світом справжнього і реального середньовіччя. Виявляється, є про що поговорити, і мені самому було цікаво досліджувати цей проект. Остання, 10-та серія. Сьогодні ми поговоримо про те, що відбувається у серіалі, про карти середньовіччя, про те, як правильно засилати парламентарів для переговорів і про що говорити у середньовіччі, про пілотування драконів, без цього ніяк не можемо. І також, все ж таки, нарешті сьогодні я доведу, чому Тіріон Ланністер насправді Таргарієн, і приведу аргументацію з моєї точки зору. І якщо залишиться час, то кілька слів про сам серіал. Він мені не сподобався. Але про це потім. Отже, почнемо з подій серіалу. Нас зустрічає молодший син Рейеніри, Люцеріус його, здається, зовуть, але я не напрягався запам'ятовувати їхні всі імена. Будемо називати його Юнга. Тим більше, що недовго нам з ними ще спілкуватись. Його наприкінці серії, спойлер, це вже не спойлер, ми знаємо, вб'ють. Отже, Юнга стоїть посеред тронного залу і страждає, мовляв, навіщо мені той Дріфтмарк, його пообіцяли зробити лордом Дріфтмарка. Тим більше, що Веларіони, якими я буду керувати, це морський рот. А коли я сідаю на корабель, то у мене починається морська хвороба, мене нудить. Тут виникає питання. Юнга взагалі-то має власного дракона. І оці ось всі штуки, польоти на драконі з вестибулярним апаратом, у нього має бути повний порядок. Він вже натренувався, він літає на драконі. І тому у нього просто не має бути ніякої морської хвороби, тому що це вже тренована людина з необхідними навиками. Нудити його не мусить. Але оці всі розмови – це спроба рефлексії, сучасної рефлексії, і це спроба авторів серіалу підвести нас до цієї думки «Влада, про що вона, як вона здійснюється, для чого вона, чи кожен здатен проявляти владу і бути на якихось лідерських позиціях». Але у авторів це виходить недолуго, на відміну від «Гри престолів», де оці теми якраз розкриті, просто таки прекрасно. І більше того, у середньовіччі отакого бути не могло. Якщо ти народжений лордом, то бути тобі лордом, і нікуди ти не дінешся. І оці страждання, який я лорд, та вони цього просто не знали. Той же Річард Левове Серце, він був зачетним воїном і навіть непоганим полководцем, хоча деякі битви він і програвав. Врешті-решт йому стрілу в горло у Франції під час осади одного з замків пустили. Він там і загинув, помер. Воїном то він був зачетним, але королем то він був аж ніяким. Він довів Англію до ручки, і тим не менш він цим аж ніяк не переймався. Цього не було просто у їхній свідомості. Оцих категорій «твар я дражаща» і «право імею» і тому подібне. Про це лорди середньовіччя навіть не замислювались. Наступна сцена – із Королівської гавані, де щойно помер король Візеріс, де коронували нового короля, незаконну спадкоємицю. І де тітонька Раєніс в попередній серії мала змогу спалити просто таку усю верхівку політичних супротивників своїм драконом і не зробила цього. Вона із звісткою про те, що король помер, прилітає на драконячий камінь, де, як ми знаємо, в тому числі і лікується її чоловік, циганський барон Корліс Візеріон. Вона повідомляє звістку про те, що король помер, і там уже у Королівській гавані партія зелених
оголосила нового короля, хоча спадкоємиця законата, як ми знаємо, Рейніра, і вона повідомляє Дімону і Рейнірі цю звістку. І тут починається, мені здається, що у авторів серіалу манічка. У Рейніри починаються передчасні пологи. Це вже треті пологи за 10 серій, і кожного разу в серіалі ці пологи показують як щось страшне. Нагадаю, в першій серії взагалі-то розроджувалась дружина ще тоді живого короля Візеріса, і їй зробили кесарів розтин, загинула і дружина, і народжений син. Ми детально на цьому зупинялись. Потім в одній із серій точно так же тяжко народжувала Рейніра, волала, кричала, верещала, а потім королева Аліса тут же їй сказала показати свого народженого спадкоємця, і та одразу після пологів встала і пішла. От абсурдна сцена. Ну і отут ми бачимо, що від звістки про такі от політичні несприятливі для них новини у Рейніри починаються теж пологи. Вона відганяє оцих усіх акушерок, мамок, які прагнуть їй допомогти. Вона така: ні, я все сама. Народжується, на жаль, мертва дитина. Ну, манічка якась у авторів серіалу постійно показувати пологи, причому показувати їх страшно, в якихось муках. Наступна сцена. Ще одна проявлена. Я вже, чесно кажучи, заманався про це говорити. На березі моря відбувається тренувальний поєдинок синів Рейніри. Вже в 28-й раз повторюю про те, що заточеним залізом, без будь-якого захисту, без обладунків, лупашать один одного просто такі сини Рейніри, причому той, що більше від душі лупашить молодшого, ще й оре на нього. Як вони в такому режимі тренувань залишились живими, я не уявляю, тим більше, що такі тренування показують нам протягом усього сезону. Тренувань, яких не могло бути не те, що в середньовіччі, а і зараз, тому що навіть незатупленою зброєю ніхто не б'ється, а тим більше і навіть не тренуються в обладунках. У людей, які постійно займаються історичним фехтуванням, не плутати із спортивним, це дуже різні речі, хоча спортивне фехтування – це теж дуже травматичний вид спорту, і там постійно вони всі у захисті, а історичне фехтування – ще більш травматичний вид спорту, у них постійно поламані, перебиті пальці, при тому, що вони б'ються в перчатках і у захисті. Там якісь синці, подряпини, переламані кінцівки – це все дуже запросто. Так це при тому, що за сучасних технологій, сучасні усі захисні обладунки, вони дозволяють зберегти себе, і все одно травми трапляються і трапляються часто. А отут от сини королеви тренуються без будь-якого захисту. Як вони залишились протягом цього часу із вцілилими кінцівками і взагалі живими, я не уявляю. Причому майже в кожній серії нам оце неподобство просто таки кожного разу показують. Не буду більш детально на цьому зупинятись, це щось абсурдне просто. І в той час, коли стає зрозуміло, що король помер, треба щось починати. Чому вони так пізно спохватились, про це ми ще далі поговоримо. Дімон робить, до речі, правильну річ. В цей час два королівські гвардійця перебувають на драконячому камені, і він приводить їх до присяги новій королеві, тобто Рейнірі. Але як він це робить? Він постає перед цими двома гвардійцями, говорить: «Присягайте, королеві. Хочете присягнути?» Ну, ті кажуть: «Ну, ми так начебто не проти». Ну, а для того, щоб ви краще присягнули, отак просто від душі, він випускає на них свого дракона. Ну, він то дракона в повну бойову могутність дракона не показує, але явно натякає і просто таким відкритим текстом говорить, що якщо ви не присягнете, то зараз вам буде гаплик. От як ви думаєте,
чесно і від душі людина принесе присягу перед загрозою зараз відкритої смерті. Хоча ми пам'ятаємо, що в «Грі престолів» батько і син Тарлі відмовились присягати Дейенеріс, і в схожій ситуації вона їх просто спалила своїм драконом. Ну, ті проявили мужність, ті пішли до кінця. Королівські лицарі тут же присягають, хоча Дімон все ж таки треба віддати йому належне. Говорить, що якщо ви зараз злукавили і злицемірили, і присягнули не від душі, то краще б ви померли зараз на місці, тому що так би ви померли легкою смертю, ну, вас би просто спалило. А якщо виявиться, що ви зрадите королеву, якій ви щойно присягнули, то муки ваші будуть страшними. Ну, то такое, будуть страшними ті муки чи не будуть, це ще питання далекого часу. От, але будь-яка здорова людина при здоровому глузді, ну, звісно, вона присягнула. Ну, тому що під загрозою смерті краще присягнути, а далі воно вже як буде, так буде. Тому, чесно кажучи, цій клятві ми не дуже віримо. І взагалі-то, хоча, по великому рахунку, це практика середньовіччя. Ми ще поговоримо про одну з таких клятв, і я думаю, що порушення такої клятви і потім в реальній історії – йдеться про завоювання Англії. Я переконаний, що як у «Грі престолів» основу історичного сюжету склала війна Рос, тобто війна між Йорками і Ланкастерами, ну, тобто між Старками і Ланністерами. Це коли в Англії скінчились Плантагенети, а Йорки і Ланкастери по побічній лінії, вони були плантагенетами, почали між собою криваву понад 30-річну війну. В результаті перемогли Ланкастери і таким чином започаткували династію Тюдорів. От. А в історичній основі «Гри престолів», скоріш за все, лежить завоювання Англії. На цьому я трішки далі зупинюсь детальніше. І далі ми переходимо, як тепер уже принцеса Рейніра ховає свого щойно народженого мертвого сина. З'являється ще один королівський гвардієць, приносить, який втік із королівської гавані, причому втік разом із короною короля Візеріса, віддає їй цю корону, її тут же на похованні коронують. І всі присягають їй, полицарські стають на одне коліно, окрім тітоньки Рейєніс. На цьому кадрі ми бачимо, що ось біля каменя, біля такого собі, ну, я не знаю, можна назвати його алтарем, можливо, стоять Дімон і Рейєніра, а в самому кінці кадру, праворуч від нас, внизу, єдина, хто не опустилась на коліно, це якраз тітонька Рейєніс. Ну, охоронці ще не опустились на коліно, але це зрозуміло, вони караул на службі, їм не до того. Чому Рейєніс не присягнула Рейнірі? Ну, по-перше, це порушення середньовічного протоколу. По-друге, ну, по великому рахунку, за принципами аристократів середньовіччя, да, вона мала право не присягнути, але це обернулось би їй політичними наслідками. Безумовно, її б не стратили тут же, як в попередній серії стратили Отто Хайтауер і його донька королева Аліса, тих з лордів, хто не присягнув новому їхньому королю від партії «Зелених». Ну, це так не дуже зрозуміла для мене сцена, чому Рейєніс, яка щойно принесла звістку Рейнірі і Дімону про те, що от фактично розпочалась війна, що їх позбавили королівської влади, і очевидно, що вона належить до їх партії. Можливо, ця інтрига відкриється вже в наступному сезоні, тому що у Рейєніс якісь свої плани, які ми точно не знаємо, і як вона може їх втілити, теж незрозуміло, тому що прав у неї на престол взагалі-то ніяких. Силу, хоча у неї є дракони, але все одно це сила така не та, яку можна відкрито протиставити іншим політичним противникам.
І до того ж вона зацікавлена у союзі з Рейнірою і Дімоном, так само, як і вони зацікавлені у союзі з нею, тому що у Рейн, у тітоньки Рейніс і у її чоловіка, циганського барона, який зараз поранений, все ж таки і флот, і дракони, ну і плюс там статки, за які можна найняти армію, вони один одному потрібні. Можливо, тітонька Рейніс просто показує, наскільки демонструє, наскільки вона важлива політична фігура, але вона незалежна політична фігура. Тому присягати Рейнірі вона не збирається, на коліно не стає, ну, по великому рахунку, має право. І оскільки ті в ній зацікавлені, то і наслідків для неї політичних може не бути. Хоча ситуація не дуже зрозуміла. Переходимо до наступної сцени. І ось це моє улюблене, на чому ми з вами зараз зупинимось детально. Збирається така собі нарада, оперативка у тронному залі драконячого каменя, і у них, виявляється, є своя карта, там що запалюється якийсь спеціальний механізм, і ця карта вирізблена в камені, і по жолобам у цьому камені, які відповідають топографії семи королівств, тече розпечена лава, і таким чином створює карту семи королівств. Як на мене, це дуже красиво. Зараз покажу наступну сцену. Навколо цієї карти збирається військова нарада чи щось таке. Там, здається, у мене є ще одне фото, теж красиве, із цієї карти. Ось вона зверху, навколо неї стоять місцеві генерали і вищий офіцерський склад, включаючи Рейніру і Дімона. Справа в тому, у мене одразу виникло запитання, а чи могли у середньовіччі бути такі карти? Почав досліджувати, да. Ну, те, що там лава потекла і все це красиво, це особливості, ну, треба ж показати це в кіно красиво. Але, да, у середньовіччі такі карти цілком бути могли. Давайте трошки пройдемось по історії наших карт. Вона цікава. Я маю на увазі реальних історичних карт. Ось зараз я вам покажу карту десь 7 століття. Вона називається «Орбіт Терра». Взагалі-то вона абсолютно аж ніяк не географічна. Тому що перші карти в середньовічній і, підкреслюю зараз, християнській традиції, тому що ми потім поговоримо і про античні карти, вони ставили на меті не показати карту світу, ну от як доїхати з пункту А в пункт Б, чи показати якусь географію і топографію. Ні, вони спочатку ставили метою показати взагалі, як виглядає світ. Ну, тобто, орбіт Терра, Земля навколо. І от ми бачимо карту 7 століття, яка абсолютно дуже просто і навіть примітивно доводить до нас просту істину. Світ розділений на три частини – Азія, Європа, Африка. Тобто вона відносить нас до біблійського сюжету, як свого часу світ був розподілений між синами Ноя – Сімом, Хамом та Іафетом. Іафету дісталась Європа, Симу дісталась Азія, де живуть семити, ну а Хам, от той самий, йому дісталась Африка. От це... Да. Давайте я зараз буду показувати реальні середньовічні карти. Тобто ця карта не говорить нам про те, як саме створений світ навколо. Вона нам говорить, світ створений отак от, Азія, Африка, Європа. І це, власне, все, що вам потрібно знати. Але далі почало все ж таки географія людей цікавити. І виникли
Вже середньовічні карти більш схожі до нинішніх наших сучасних. Вони називались мапа мунді, тобто, знову ж таки, карта, мапа мунді світу. Латиницею, наприклад, ось ми знаємо карту, так звану Харефордську карту, це по місту в Англії, де вона знайдена. В її центрі знаходиться Єрусалим. І на цій карті, якщо я зараз швидко її збільшу, і вдасться мені вам показати, не можу я швидко так, не буду на цьому зупинятись, але на цій карті є навіть наш з вами Дніпро. Тим не менш, в чому особливість цієї карти? Вона в центрі світу – Єрусалим. Навколишні землі, вони укладені не за принципом нинішньої карти. Якщо ми знаємо, Єрусалим, на захід від нього, скажімо, Італія. Спочатку Греція, потім Італія. Або на північний захід Англія яка-небудь. Тут усі ці королівства або землі, вони понапихані в такому майже еклектичному порядку. І що найголовніше, дуже часто ці землі населені драконами якими-небудь, мантікорами, якими-небудь незвичайними звірями легендарними, антропофагами, якимись дикими племенами. І тут іще й описи коротенькі, такі анотації до кожної частини світу, до кожної такої землі. І там така люта діч написана. Це для нас ця люта діч сприймається як діч. А для середньовічної людини було цілком нормально. Там де-небудь в якій-небудь Самарії, Самарканді живуть дракони. Що тут такого? Дракони і дракони. Зараз, якщо відкриється, я вам покажу свого улюбленого персонажа, оцей персонаж, мені він просто подобається, тому що на всіх цих картах зображені дракони, мантікори, грифи, які-небудь люди без голови, а голова знаходиться у них не отут, де у людей всі голова, а в грудині вбудована. Таке буває, мабуть, для середньовічної свідомості. І от мій улюблений персонаж – монопод. Зараз ми монопод знаємо як селфі-палку. Це такий штативчик. А в середньовіччі моноподи – це були люди, які пересувались на одній нозі, причому у них була величезна ступня. І оскільки жили вони у Північній Африці, а там жарко, то коли сонечко було десь у зеніті, то монопод просто лягав на землю, виставляв над собою оцю свою велетенську лапу і таким чином в її тіні ховався від сонця. Як на мене, це прекрасно. Розумієте, моноподами, драконами, мантікорами людину середньовіччя не здивуєш. Ми живемо в якому-небудь своєму Йоркширі. А там за морем, за Ла-Маншем, ми знаємо, що живуть взагалі якісь дикі французи, а ще за дикими французами живуть дракони. Що тут такого? Але якщо середньовічній людині сказати, що там в Африці, знаєте, живуть не моноподи насправді, а там є тварина, вона стоїть на чотирьох ногах, тонесеньких, і кожна ця нога так метрів два заввишки, а ще у цієї тварини довжезна шияка метрів так з п'ять. Ми то з вами зрозуміємо, що мова йде про жирафа, і нас цим не здивуєш. А от людина б середньовіччя сказала: брехня, дракон це, да, дракон це нормально, про яку таку жирафу ви нам розповідаєте. З цим було все дуже дивно. Да, і, до речі, я згадував про людей, у яких замість голови, будь ласка, вам середньовічна гравюра. Лицарі зустрічаються з прекрасними істотами, у яких немає голови, але голова у них розташована просто таки в грудині. Абсолютно нормальна реальність для середньовічної людини. І справді, для чому я це все розповідаю? Усі середньовічні карти, вони наповнені отакими от сюжетами. Харефордську карту я показав, а давайте Харефордська карта – це 13 століття.
Це вже от таке прямо середньовіччя. А зараз вам покажу Епстфордську карту. Це знову ж таки Епстфорд, це в Англії. Знову ж таки, в її центрі знаходиться Єрусалим. На цій карті зображений в тому числі наш з вами Дніпро, ну не місто, а річка. Причому це от там на горі. Дніпро, щоб ви знали на хвилиночку, в середньовіччі поруч з Дніпром знаходився Едемський сад. Там зображений сюжет, як Єва зваблює яблуком Адама. Там неподалік Ноєвий ковчег. Ну, ми знаємо, що Ноєвий ковчег – це біля гори Арарат, яка знаходиться на території нинішньої Туреччини. Якщо зараз, знову ж таки, вдасться збільшити і швиденько перейти по карті, то я вам покажу, як зображений наш… Ні, ця карта не пересувається, не буду на цьому зациклюватись, тому що буду довго шукати. Але ж знову таки, якщо нам покажуть крупний план цієї карти, то ми бачимо, що землі розділені на такі шматочки, і вони накидані навколо Єрусалима в еклектичному порядку, і навколо цієї землі просто її коротенька анотація. І знову ж таки, всюди зображені абсолютно дивні тварини. Ну от, наприклад, ага, Самарію я згадував. От, в Самарії там якийсь грифон. Ну, коротше, отакі от карти середньовіччя. А Еберфордська карта – це вже на хвилиночку 14 століття. Це вже те, в принципі, той період, про який йдеться, це вже і період Гри престолів. Ну, вибачте, Дому драконів, хоча Дом драконів – це середньовічний світ. Але справа в тому, що… Зараз ми з вами повернемось до античних часів. Я вам нагадаю, в середньовіччі традиції античності трошки підзабули. А дарма. Тому що нам відома, наприклад, Птолемеєва карта. Ось, карта Птолемея. Насправді це реконструкція, тому що Птолемеєвих карт їх багато, і їх в цій реконструкції звели в одну. Але ми бачимо, що безумовно це абсолютно неточна карта світу, але вже частини світу розділені більш-менш так, як ми уявляємо, як ми знаємо про них сьогодні. І взагалі, от дещо сучасну карту вона нагадує. Але головне навіть не в тому. Головне в тому, що вже в античному світі прекрасно знали, що таке широта і довжина географічні. Що таке, тобто, паралелі і меридіани. І Птолемей вже навіть провів нульовий меридіан, правда, трошки помилився, він провів його десь в районі там Канарських островів в Атлантиці. Але це говорить про те, наскільки люди добре розумілись в географії, у фізичних явищах, ще в античності. На жаль, в середньовіччі про це вже було підзабуто. Але треба сказати, що якщо із визначенням широти і в античності, і потім уже перед епохою географічних відкриттів, не кажучи вже про самі географічні відкриття, з визначенням широти був повний порядок, то з визначенням довготи людство не могло точно визначити аж до 19 століття, доки не з'явилось радіо. Приблизно довготу там за зорями, за секстантами, могли встановлювати, але точно встановлювати довготу змогли лише, коли з'явилось радіо, тому що там почали враховувати, рахуючи швидкість сигналу, від знаючи час, коли передавач посилає сигнал, і коли його сприймає приймач, то таким чином оперативно навчились вираховувати відстань від передавача до приймача і таким чином визначати довготу. Ну, в даному разі визначення положення судна, на якому є передавач, до того місця, де знаходиться приймач. Ну, і таким чином, знаючи уже взагалі
сучасну на той час карту, визначати перебування судна за довготою в тому числі. Це все змогли робити лише у 19 столітті. І зараз ми подивимось, як це на практиці застосовувалось. Ось така карта Птолемея. Причому, якщо я швидко знайду, то чи... Ні, античний глобус я вам швидко не знайду, але в античності вже виготовляли глобуси. Вони до нас не дійшли, але за описами їх реконструкції існують. Вони дуже простенькі, але на хвилиночку, це глобус. Так от, до практичного застосування античних карт є така Пейтенгерова таблиця. Це подорожня карта, яка використовувалась в Римі. А що вона у мене, вибачте, не відкривається? Ах, шкода, яка. Зараз спробую, ну, хоча б показати вам її шматок. Я то думав. Справа в тому, що Пейтенгерова таблиця римська, це, знову ж таки, не оригінал римський, а копія. Але справа в тому, що це подорожня римська карта. Це величезний свиток, от покажіть мене зараз, будь ласка. Це свиток довжиною майже 7 метрів, уявіть собі, 7 метрів, а шириною лише 30 сантиметрів. Він згортався в якийсь там тубус, я можу уявити лише товщину цього тубусу. Він використовувався під час подорожей і розгортався саме от там, де перебував цей час мандрівник, тому що дивитися, ну уявіть собі, розгорнути всі ці 7 метрів і дивитись, це не дуже зручно, особливо під час подорожі. Але от такими таблицями користувалися в Римі під час якихось далеких подорожей. Дуже мені шкода, що я не можу вам відкрити цей звиток у повному. Я хотів пройтися панорамою. Справа в тому, що там показаний і Крим, і Дніпро, і Дунай, і там просто таки написано, що це край, де живуть роксолани і сармати. Ну, знайдіть, будь ласка, погугліть самі, хто зацікавився, Пейтенгерова таблиця, це просто класно. Це, по-перше, твір мистецтва, це дуже цікаво для дослідників, це просто цікаво для того, як, от уявіть собі, Пейтенгерова таблиця, нею користувалися від 1 століття до нашої ери, до 5 століття нашої ери. І от як люди уявляли собі тодішній світ. Це дуже цікаво. І це ще один приклад того, що у давніх був повний порядок із широтою, але вони не знали, не могли точно обчислити довготу, тому карта світу у Пейтенгеровій таблиці, вона така трошки сплющена, тому що люди не могли обрахувати повністю реальність навколо себе. І, скажімо, там Кримський півострів зображений як не півострів, а як сплошна така берегова лінія. Дуже цікаво. Я із задоволенням займався дослідженням середньовічних карт, коли готувався, щоб вам усе це розказати. Але вже у сучасному вигляді, власне, напередодні, це якраз от уже 14 століття, напередодні епохи великих географічних відкриттів, з'явились собі такі собі портулани. Це карта узбереж Портулани, порти. От, і ми бачимо одну із таких портулан, знову ж таки, 14 століття. І ми вже бачимо тут карту Європи більш-менш так, як ми б зобразили її у сучасності. І маємо, знову ж таки, тут і наш Крим. Зараз спробую відкрити і збільшити. Ні, на жаль. Але от у правому верхньому куті ми бачимо Чорне море, ми бачимо Крим, ми бачимо Азовське море. Якщо збільшити, то ми бачимо там і Дніпро, але він зображений не у сучасному звивистому вигляді, а от як на місці нинішнього Херсона, от там західніше від Криму, така пряма лінія майже, от це зображений наш Дніпро.
Як бачимо, наші краї зображались на картах, починаючи із Птолемея, починаючи з античності, на римських мандрівних картах і на картах середньовіччя. Причому навіть на тих картах, які маємо майже в сучасному вигляді, так і на тих картах на зразок Еберфордської, де географія не дуже мала сенс, тому що то було не географічні карти в сучасному розумінні. То були карти, щоб показати, як утворений світ, в якому спокійно собі жили моноподи, грифи, дракони. Ну, а чому б і ні? Як на мене, дуже цікава історія середньовічних карт. Ну, давайте тепер перейдемо далі до того, що відбувається в Домі драконів. Тобто, приходимо до висновку, що оця карта, яку нам показали у Домі драконів, навколо якої збирається офіцерська рада, і вони радяться, як нам далі бути і як нам воювати, це цілком могло бути реально. Так що тут ми авторам Дому драконів ставимо залік. Оця карта – це по-нашому. По середньовічному. Далі в Домі драконів відбувається чергова стрілка. Туди приїздить Отто Хайтауер, десниця. А я навіть не знаю, він на сьогодні вже десниця, тому що королем замість померлого Візеріса проголосили сина Аліси і внука Отто Хайтауера Егона. Але десниця, мабуть, все-таки, що він залишається. А, да, він залишається десницею, тому що на ньому цей знак десниці, який у нього зриває наша Рені. Він приїжджає з пропозицією миру. І, в принципі, ця пропозиція, він там пропонує посади при дворі, він визначає порядок престолу наслідування, він запевняє Рейніру, що їй і Дімону віддадуть всі почесті, і вони можуть жити у мирі. Але очевидно, що Рейніру такі умови не влаштовують. І це цілком очевидно, тому що вона законна спадкоємиця престолу, її такою призначив Візеріс. От, переговори не вдаються. Дімон поводить себе, ну він по серіалу такий різкий, як сітро. Він хоче перебити цю делегацію, йому не дає це зробити Рейніра, тому що Отто Хайтауер вчасно підсовує їй вирваний свого часу її подружкою, королевою нинішньою Алісою, коли вони ще були молодими і навіть малими, і коли вони дружили, сторінку із книжки, яку вони читали, і Рейніру щось там спогади, ностальгія переймає, а можливо вона не хоче проливати кров, тим більше, що от про це далі йдеться у наступній сцені конфлікту між Рейнірою і Дімоном. І тут знову ж таки, взагалі-то Дімон, який хоче воювати, хапає Рейніру за шию. Ми це засуджуємо. Ми це засуджуємо, як і сьогодні, тому що це прояв насильства. Сьогодні ми назвали це домашнім або сімейним насильством. От, але це і в середньовіччі ми такого не знаємо. Аристократи не били жінок. Наприклад, навіть на Росії який-небудь Петро III свою королеву Катерину, яка потім стала Катериною II. І, до речі, Петро III, він був ніяким не Романовим. На хвилиночку його звали Карл Петер Ульріх. І був він Гольштейн-Готторпом із шведсько-німецької династії. Хоча через свою матінку Анну він приходився онуком Петру І, але він також і внучатим онуком приходився, знаєте кому? Карлу XII, ворогу Петра І. Романовим він не був точно, не кажучи вже про саму Катерину, яка була анхальт-цербською і яка потім заборола Петра III. Але вони не зійшлись. І Петро III прилюдно лаяв і навіть матюкав, називав її
Ну, не буду я в ефірі говорити ці слова, от, але називав її по-усякому, прилюдно, але руки навіть на Москві, уявіть собі, в дикунській країні, аристократи все ж таки не дозволяли собі підняти руку на жінку. Тому ця сцена, це не по-нашому, не по-середньовічному, це по-перше. А по-друге, тут відбувається врешті-решт, в 10-й серії, автори «Дому драконів» хоч намагаються якось обґрунтувати свою концепцію влади, але виходить у них це не дуже вдало. Ну, тут нема про що особливо говорити, на відміну від «Гри престолів», де про владу, ну просто цікаво слухати, «Гра престолів», там є дуже глибокі сенси, на відміну від «Гри драконів». Хоча автори намагаються в це погратись, і тут навколо чого відбувається сутичка. Рейніра говорить, так, я законна королева, але для мене, як для королеви, головне зберегти мир у королівстві і не дійти до пролиття крові. Ну, а Дімон такий, він солдафон, воювати, так, воювати, все, реч, різати, палити, вбивати, от це його. І тут вони не сходяться. Але мені дуже дивно, коли у них відбуваються, зараз я відкрию сцену чергової наради, я про це ще хотів тоді поговорити, але, вибачте, мені дуже хотілося поговорити про середньовічні карти. Що не по-нашому, не по-середньовічному в тих нарадах, які зараз відбуваються на драконячому камені? Вони дізнались, що помер Візеріс. Вони дізнались, що тут же коронували з їхньої точки зору узурпатора, сина Аліси і онука Отта Хайтауера Ейгона. Ну, начебто Езеріс, останніми його словами було, що Ейгон – мій законний нащадок, ми знаємо, що це брехня. От, і вони починають думати, так, що робити? Нам треба послати посланців, щоб зрозуміти, хто наші союзники. Називаються Старки, Мартели, здається, Баратеони. Вибачте, а що ви не знали, що цим має закінчитись? Ви сиділи весь цей час, склавши руки. Прекрасно було зрозуміло, що Візеріс має померти. У вас уже було протистояння цілком очевидне. Більше того, в одній із серій, ще серії за 3, за 4 до цього, сама ж Рейніра відкриває своєму батьку очі на інтриги, які плете Отто Хайтауер для того, щоб поставити після смерті Візеріса королем свого онука проти волі того ж Візеріса, який призначив законною спадкоємицею Рейніру. І ви весь цей час не займались, не складали політичні союзи, не слали посланців, не домовлялись про армії, про те, на яких умовах за вас будуть в разі чого воювати. Тобто весь цей час ви займались нічим, і лише тепер ви зрозуміли, що ой, а треба щось робити, треба, мабуть, шукати союзників. Ну, знаєте, це абсолютно не по-нашому, не по-середньовічному, і це абсолютно не по-нашому, не по-сучасному. Тому що в політичних іграх якісь кроки все ж таки прораховуються наперед. В середньовіччі це могли робити не те, що гірше, а навіть краще, ніж сьогодні. От і в середньовіччі Рейніра у цій ситуації уже б давно знала, хто її союзник, яка у цього союзника армія, яка ціна цього союзництва, які землі запропонувати своєму союзнику, які шлюбні договори укласти, кого за кого віддати, кому що пообіцяти. Ось цим вона мала разом із Дімоном весь цей час займатись. Але ні, вони сиділи, склавши руки, і лише коли їм принесли звістку про те, що король помер, і проголосили королем узурпатора з їхньої точки зору, вони почали готуватись до війни. А весь цей час до цього, що ви робили, чим ви думали? От це якось абсолютно не вкладається. Як на мене, це просто абсурд. І переходимо до наступної сцени абсурду, яка перекреслює все, що було у попередній серії. Тому що в цей час приходить до тями поранений Корліс Візеріон, він же циганський барон.
І тут лунає один з небагатьох у серіалі «Дім драконів» жартів. Ну, жарт, чесно кажучи, такий собі, але хоч який-небудь. Він приходить до тями і бачить, що тітонька Рейніс, яка весь цей час сиділа біля його постілі, ну, просто час від часу там то відлучалась, але вона, сидячи біля його постілі, заснула. А він тут прийшов до тями і прийшов до тями із словами: «Я взагалі-то бив матросів, коли вони засипали під час караулу». От, ну, така собі спроба. Да, згоден, жарт такий собі, але ну хоч якийсь. І тут лунає відповідь на питання, яке я задавав під час попередньої серії. Коли прийшла звістка, що Корліс поранений і поранений серйозно, і за його трон лорда Дріфтмартка розгорнулась кривава інтрига, і навіть його молодший брат позбавився голови, точніше, половини голови, яку йому прямо таки у тронній залі зніс принц Дімон. А за що ви бодались? Законний лорд Дріфтмартка, да, поранений, але все одно на той час був хоч і без тями, але живий. І була висока ймовірність, що він виживе. Він вижив. І те, що він вижив, просто таки перекреслює все те, що було у попередній серії. Чому вони пред'явили права на трон Дріфтмарка при живому, хоч і пораненому його законному володареві? Чому вони там зійшлись? За що вони бодались? Абсолютно незрозуміло. Цей взяв і вижив. І, до речі, такі приклади цілком були у середньовіччі ймовірні. Таке просто таки було. Наприклад, зачетний англійський король Едуард III, ну той на хвилиночку, який розпочав сторічну війну і виграв всі битви, у нього ще був теж не менш зачетний його нащадок, знаменитий Чорний принц, який, на жаль, помер від холери за рік до смерті Едуарда III. Але сам і Едуард III, до речі, орден підв'язки заснував, про який я багато разів розповідав. Так от, замолоду в одній із битв Едуард III підняв забрало шолома, ну щоб там чи подихати, чи роздивитись, чи водички попити, хто його знає. Але в цей час йому просто в рот влетіла стріла і застрягла там уж у потиличному хребці. Взагалі-то це була смертельна рана. Більше того, він цю стрілу ще взяв і висмикнув. Але ми знаємо, що в середньовіччі, взагалі в будь-які часи, то наконечник стріли, він на древку сидів так, щоб якщо стрілу висмикнути, то наконечник там залишився, ну і таким чином спричиняючи смертельні наслідки. Наконечник стріли було за умов тієї медицини витягти дуже складно. Ну, це була смерть. І дуже часто, якщо стріли там входили в якісь м'які тканини, то замість висмикувати стрілу і там колупатись, витягувати наконечник, а ми знаємо, що наконечник – це такий гарпун, подібний, ну, висмикнути його назад дуже важко, він ще й більші травми наносить, то дуже часто стрілу просто протикали туди через м'які тканини, щоб вона просто вийшла. Ну, біль, зрозуміло, неймовірний. А цей взяв із рота висмикнув древко стріли, а наконечник то там залишився. Був якийсь місцевий лікар. Його покликали і сказали: якщо ти врятуєш зараз спадкоємця престола, на той час Едуард III ще не був Едуардом III, а був просто королівським принцем, ну, ні ти, ні твої діти, ні твої онуки просто не будуть знати відмови ні в чому. Ми ну, бабки, золото, алмази і все таке у вас буде набагато поколінь наперед. Але якщо він помре, то вибач, підеш на плаху. І тоді знайшли інструмент медичний, я забув, чесно кажучи, як він називається, яким лікарі користуються і донині. Тому що толковий місцевий лікар, він покликав на допомогу толкового місцевого ювеліра, і вони за буквально годину змайстрували інструмент там. Ну, там основа винтоподібна, стрижень, навколо якого накручується
ну, не скажу гайка, ще один стрижень. І при цьому на кінці розташовані зубці, які під час накручування просто розходяться наружу. І таким чином вони увели в рану майбутньому королю оцю штуку, відкрутили, зачепили накінечник стріли і витягли його. І врятували життя майбутньому королю. Це по-перше. Король Едуард III виявився дуже класним, зачетним королем. Ну, хоча купу народу перерізав, але то такое. Ласкаво просимо у чарівний світ середньовіччя. Але при цьому вони ще й знайшли медичний інструмент, забув, як він називається, у мене з цим складно, яким лікарі користуються і донині. Ну, безумовно, він модифікований, але от цей принцип, що коли ти накручуєш тут, то десь там на кінцівці розходяться зубці і зачіпляють там щось, що можна витягти, оце було зроблено тоді. Якраз, до речі, у 14 столітті. От, тому те, що Колліс одужав, ну, таке цілком могло бути, хоча рана у нього якась там надзвичайно тяжка. Вони тут радяться із тітонькою Рейніс, що нам робити. Нагадаю, Рейніс не присягнула Рейнірі. От, і слухайте, у нас не так багато часу залишається. Так, я прискорююсь. Коротше, Корліс з'являється на королівській раді, він там шкультигає з паличкою, і вони приходять рішення, що Рейнірі все ж таки потрібно присягнути. Тобто везеріонівські дракони і везеріонівський флот тепер на стороні Рейніри і Дімона, і ми знаємо, що у них більше драконів, це партія чорних тепер, вони вже офіційно так і називаються, і у них більше драконів, ніж у партії зелених. І щоб їх було ще більше, тут мені не зрозуміло, принц Дімон спускається у якесь глибоке підземелля, там, як я зрозумів, знаходиться якийсь дикий дракон. Він одичав з якихось первісних часів, але він чомусь сидить у підземеллі, чому він там не згнив заживо, чим його там годують, я не дуже розумію. Але принц Дімон починає співати йому якихось пісеньок, очевидно, намагаючись його таким чином приручити. Ну, наскільки я знаю, в «Грі престолів» це не описано, але фанати кажуть, що це, очевидно, ще є у «Домі драконів». «Дом драконів» я не читав, але були випадки, коли дракони пожирали навіть таргарієнів, коли ті невдало намагались їх осідлати чи приручити. Було таке, небезпечна ця справа – керувати драконами. Ну от ми бачимо, що принц Дімон проявляє свою хоробрість. Ну те, що він безбачний, ми це знаємо. Він там співає щось на кшталт «Гуцулка Ксеня, я тобі на трембіті, лише одній в цілому світі». Оце він співає дракону. Як звати цього дракону? Там фанати сперечаються. Ну, коротше, це дракон якийсь відомий. Очевидно, він там ще зіграє свою роль. В цей час посилають, нарешті таки, вони додумались послати гонців з пропозиціями Союзу до великих лордів – Старків, Баратеони, ще там хтось згадується, Мартели і так далі. І ось того юнгу, який не хотів бути лордом Дріфмарка, вирішили послати до лорда Баратеона. Причому ідея належить самому Юнзі, і я вам скажу, що ідея дуже толкова. Тому що на початках вони до цих лордів хотіли просто послати воронів із листами. Ну, ми знаємо, що в світі «Гри престолів» користуються поштовими воронами. Але юний лорд Юнга говорить правильну річ, слухайте, ну це ж буде вияв поваги, і це буде парламентар більш високого рівня, якщо до Баратеона домовлятись про військовий союз полетить не хто-небудь, а син Рейніри, тобто лорд і нащадок престола, і більше того, полетить на драконі, ну, демонструючи таким чином ще й наш військовий потенціал. Як на мене, абсолютно правильно, тим більше, що ми знаємо, що це неважливо те, що він малолітній. Ну, скільки йому тут років? Там 14, 15, хоча б, мені здається, набагато більше. Ну, але вони там скакали
Це те, що мені не подобається в цьому серіалі, що вони постійно від серії до серії скачуть у часі. Не так важливо, але от в таких справах дійсно використовувались навіть діти. І як посланці, і дуже часто як заручники. І, до речі, якби лорд Баратеон був би налаштований інакше, то оцей ось Юнга цілком міг би стати і заручником, я навіть не знаю, чим зміг би допомогти йому дракон. Це гра дуже небезпечна. Наприклад, я вже якось згадував англійського одного з найвідоміших лицарів без страху та докору, Вільяма Маршала. Гробницю навіть ми його з вами дивились. В дитинстві, коли вороги осадили замок його батька, а сам Вільям Маршал, йому було щось там 6-7 років, опинився в заручниках, то його посадили вороги біля замка батька в требюшет. Ну, от просто в цю чашу требюшету. І сказали батьку, що якщо ти зараз замок не здаси, то ми твого сина, от просто запустимо його тобі. Ну, і все, що від нього залишиться, ти можеш там зішкрябати у себе на подвір'ї. Цілком реальна загроза. Але що сказав батько Вільяма Маршала? Він сказав, що синів я собі ще зроблю, більше того, у мене сини ще є, запускайте. І від такої стійкості навіть ці його вороги пощадили майбутнього маршала Франції Вільяма Маршала. І таким чином він зберіг своє життя, став зачетним, дуже класним лицарем. Але що відчувала дитина, яка 7 років, яка сиділа в чаші требюшету, і яку в будь-який момент по команді «Запускай» могли жбурнути на там пару сотень метрів, і що від неї залишиться, коли вона приземлиться, ну це можна лише уявити, що він відчував. Тим не менш, от навіть така ситуація його не зломила, і життя він прожив довге і достойне, і увійшов навіть в історію як один з найвідоміших у людстві лицарів. Це от про використання дітей у процесі переговорів. А вже як там піде, ну, то таке. В даному випадку абсолютно було доречно. Вони ж сприймали Баратеона як свого заручника, свого союзника. Але що виявилось? Виявилось, що дехто встиг раніше. І це ще одне питання, чому Рейніра і Дімон весь цей час сиділи, склавши руки, а не домовлялись із своїми майбутніми союзниками. Тому що все могло обернутися не так трагічно. В цей час, виявляється, там вже є посланець від протилежної партії, від партії зелених. От той самий одноокий, який на всіх дивиться дуже недобре. І видно, що така тварюка, покидьок, небезпечний, різкий. Ну, мені він дуже подобається. Хоч один із персонажів з таким явним характером. Тому що на таку роль претендував Дімон, але Дімон якось злився своїм постійним ідіотизмом. От. І очевидно, що лорд Баратеон вже прийняв пропозицію партії зелених, тому що, на хвилиночку, вони запропонували йому якесь там одруження. А цей Юнга приїхав пропонувати союз, але він просто передав Баратеону листа. Він не сказав йому якісь слова поваги. Тим більше, що вони, виявляються, ще й родичі. Баратеон йому якийсь там внучатий дід, тому що у Рейніри в роду були там якась бабця була Баратеонкою. От, він міг би, і взагалі, юні лорди, вони вже мали володіти словом, він мав сказати щось красиве, таке поважне до Баратеона, яким би він придурком потім не виявився, лорд Борос Баратеон. От, але він нічого йому такого не сказав, він просто передав йому листа, і в листі навіть якихось пропозицій про землі, замки, одруження когось там з кимось, про це не йшлося. Йому просто нагадав, що колись він приніс присягу. Ну, і це дуже мало у середньовіччі, щоб переманити когось на свою сторону. Більше того, коли, це мене здивувало, коли Борос Баратеон взяв цього листа від Юнги, він тут же передав його майстеру. Очевидно, що Борос Баратеон не вміє читати.
він не письменний. Знову ж таки, це не по-нашому, не по-середньовічному. Вміння читати, писати, танцювати, полювати, ну і зрозуміло, що вбивати – це просто необхідні, на дехто навіть складав вірші, як той же Генріх VIII, і не лише він. Це вміння, якими мав володіти середньовічний аристократ. І те, що Борос Баратеон не вміє читати – вибачте, не вірю. В усякому разі, це не по-нашому, не по-середньовічному. Коротше, перемовини не вдаються. Там ще й одноокий погрожує цьому Юнзі, вимагає від нього виняти самому собі око, тому що одноокий втратив око колись у бійці з Цимиш, коли вони були ще малими. Очевидно, що одноокий наривається на конфлікт, йому потрібна війна, ну тому що він такий кровожерлива тварина. І до того ж він сам мітить на престол, а для того, щоб йому потрапити на престол, має загинути якимось чином його старший братик. А де краще загинути, який спосіб позбутися короля, як не втягнути його у війну, де королі гинули от просто таки дуже запросто. От, тому цей провокує Юнгу на конфлікт. Але Юнга, треба віддати йому належне, на конфлікт не йде, ну і тим більше йому б там нічого не світило. І треба віддати належне, яким би він придурком не був лорду Боросу Баратеону, він цього конфлікту в своєму замку не допускає. Юнга сідає на свого дракона, і тут ми бачимо принцип управління драконом. Врешті-решт. Не дуже розумію я, як це працює, але ну, хоча б якось це нам показано. Тут стоїть у нього, ми бачимо, що біля сідла дракона стоїть два джойстика, і очевидно, що якимось таким чином він ним керує, там, скажімо, вперед або вниз, праворуч, ліворуч. Ну, я не знаю, як це працює, але, можливо, у дракона якісь там чутливі точки, можливо, якісь там датчики вживлені, можливо, ну, до того ж, не забуваємо, магія може пояснити все. Але, чесно кажучи, така система управління мені не дуже зрозуміла, але в будь-якому разі це хоч спроба пояснити, яким чином керується дракон. Ще одна штука, чому вони досі... Тут можна показати картинку. От подивіться, як одягнений пілот драконів. На хвилиночку, в цій сцені просто таки лущить злива. Ну чому йому не якийсь пілотний костюм не придумати? Ну, не кажучи вже про те, що якщо дракон летить, ну, це сотня кілометрів як мінімум, мені здається, а можливо ще й більше. Уявіть собі, який це вітер в обличчя. Ми знаємо, що таргарієни, взагалі, вони вогнетривкі. Але от наскільки від дощу вони захищені, і чи не захворіє він на яким-небудь пневмонію таким чином, мені здається, це дуже запросто. А пневмонія на той час – це смерть, антибіотиків не було. Ну і от уявіть собі, як йому просто таки лущить в очі та ж злива або який-небудь пісочок. Виникає питання, чи не могли вершники драконів придумати собі щось отаке? Тим більше, що із склом в середньовіччі були прекрасно знайомі. Більше того, із склом у були знайомі не лише у середньовіччі. Відливати скло люди вміли ще в античності. Зрозуміло, що це були примітивні технології, і там з кельця цього могли зробити який-небудь уламок, щоб просто такими уламками понавставляти їх в шибки, і таким чином ну, сонячне світло освітлювати, ну, коли світить сонце, освітлювати собі приміщення. На хвилиночку, людство це могло робити ще з античних часів. Більше того, вже рівне скло, яке могло використовуватись ну, такими цілком собі пристойними шибками, ще до того, як це навчились робити у Венеції, таке скло відливали, знаєте де?
У Волжській Болгарії, на хвилиночку, у наших сусідів, я маю увазі, на увазі давню Русь, отуди східніше до Волги. Волжська Болгарія дуже незаслужено забута нами держава. Воювали проти татаро-монголів, воювали проти Русні. Врешті-решт якраз татаро-монголи їх забороли, причому з третьої спроби, якщо не помиляюсь, і переміг їх не хто-небудь, а найзачетніший воєначальник усіх часів і народів Субедей. Це така історична довідка. Так от, наскільки там були розвинені технології. Склом людство, це було мутне скло, тому для окулярів я не знаю, чи можна було його використовувати. Тим більше, вже як оптичне приладдя, це вже часи відродження, вже ми тоді знали окуляри, вже ми тоді знали оптичні прилади, згадаємо і мікроскопи, це трошки пізніше, але все одно вже досліди починались із оптикою тоді, і мікроскопи, і майбутні телескопи, там Галілея, згадаємо, який, насправді не Галілей вигадав телескоп, але він його, скажімо так, заформалізував. Все це було трошки раніше. Я до чого? Чому, як літали таргарієни на драконах, чому їх не здувало, як вони не застужувались? Міцного здоров'я були люди, що вам скажу. Отакі штуки людство вже почало ними користуватись, тому що винайшли їх набагато раніше, але чомусь не використовували. Це вже наприкінці 19 століття, коли автомобілі, мотоциклети і пішло-поїхало. Хоча цілком окуляри могла використовувати, уявіть собі, Африка, який-небудь єгипетський похід Наполеона, вітер в обличчя, оцей весь пісок. Чому наполеонівські гусари не використовували захисні окуляри, технологія була вже цілком доступна, я навіть не знаю. Бувають такі в історії випадки, коли людство не користується якимось уже відомими речами. Чому? А хто його знає? Вкотре наводжу приклад, чому римські легіонери використовували в якості вантажу-переніски страшенно незручну фурку, яка просто таки давила плече, а не заплічні мішки, які були відомі ще з часів первісних людей. Чому, хто його знає? Чому таргарієни не використовували якісь захисні обладунки? Уявіть собі, як летить дракон, теж не знаю. І Мартін їм теж чомусь нічого такого не придумав. Хоча, ми бачимо, слухайте, я лише вперше звернув увагу, що цей одноокий то використовує щось на кшталт окулярів під час польоту. Слухайте, я лише зараз звернув на це увагу. Щось уміли. Оце великий їм плюс. Тим не менш, що ми спостерігаємо тут? Юнга відлітає на своєму драконі, слідом за ним летить одноокий. Я не знаю, яка система наведення у драконів, тому що цей перший на своєму драконі полетів. В яку сторону він полетів, як його наздогнати, я не знаю. Але у драконів, очевидно, є якась система наведення. Його доганяє на своєму драконі одноокий. Ми бачимо, що Юнга літає на якомусь маленькому драконі. По-перше, він молодий. А в цей час одноокий літає на драконі разів так в 10, в 7, більше, ніж той, на якому літає Юнга. Мабуть, тут нічого дивного немає. У нас же ж собачки є різних розмірів. Яка-небудь кровожерлива собака-вбивця отакого розміру, яка-небудь чихуахуа, найбільш такі злючі, до якого-небудь алабая, котрий до тієї чихуахуи розміром, як дракон Юнги до дракона одноокого. Починається повітряний бій. І тут ми бачимо, що одноокий теж якось ці джойстики використовує, щоб спрямовувати свого дракона, а оскільки дракон великий, він ще й докладає якихось зусиль, знову ж таки, не дуже розумію, як це працює, але якось це система керування драконами хоча б пояснює. І відбувається дещо дивне. На певному етапі дракони чомусь одночасно виходять з-під керування, і оця маленька чихуахуа Юнги заходить у борт
цьому велетенському дракону, дає залп драконячим полум'ям. Тому, зрозуміло, нічого. До речі, про драконяче полум'я у мене виникає ще одне питання. А дракон за яким принципом працює? Якщо він, драконяче полум'я, випускається в режимі вогнемета, ну це да, це може бути. Але справа в тому, що ми бачимо, що драконяче полум'я – це не просто вогнемет. В драконячому полум'ї, як от свічки опливають під звичайним полум'ям, так от в драконячому полум'ї отак буквально за секунди опливає залізо, той же залізний трон у «Грі престолів». Драконяче полум'я здатне за секунди розплавити залізо, причому валірійську сталь. Очевидно, що там ну просто температура досягає кількох тисяч градусів. І тоді, очевидно, що дракон, якщо він дає залп своїм полум'ям, то має виникати реактивна тяга. І в цей час, коли дракон дає залп, його просто хвостом вперед має виносити, ну, як ракету, і він має літати задом, вибачте, наперед. Як на мене, це дуже смішно. Я з цього приводу пораджусь із керівником кафедри космічного двигунобудування, паном... Вилетіло у мене прізвище Юрія Олексійовича. Паном Юрієм Мітіковим, вибачте, Юрію Олексійовичу, вам велике вітання. У мене до вас питання, слухайте. А коли дракони дмухають полум'ям, то там виникає реактивна тяга? Чи все ж таки це режим більше вогнемету? Тому що якщо уявити фінальну сцену «Гри престолів», коли Деєніріс літає над королівською гаванню і палить її, то на хвилиночку вона просто має літати в цей час задом наперед. І її просто має носити над містом, тому що кожного разу, якщо дракон дає отакий залп, його має просто виносити з неймовірною швидкістю. І як там нещасна Дені втримується на ньому, як на мене, це було б смішно. Обов'язково з вами пораджусь. І закінчується це все тим, що несподівано, знову ж таки, Юнга вилітає на своєму драконі вже кудись над хмарами, і тут несподівано з'являється на своєму велетенському драконі Одноокий, і хрясь! Таким чином ми з Юнгою і його драконом прощаємось. Виглядає безумовно ефектно, я чекав від цього серіалу «Битви на драконів», як на мене, могло б бути набагато краще, ну але... Сезон, власне, завершується цією сценою. Ми бачимо, як Одноокий чомусь лякається цього. А навіщо тоді ти йшов у бій? Просто залякати? Так ні. Ну, тут, знову ж таки, незрозуміло. Логіки, взагалі, в цьому серіалі дуже мало. І ми бачимо, що Одноокий з таким виглядом. А, Гориш Бубновий, там падають залишки цього дракона. Юнгу, безумовно, шкода. Ну, і таким чином... закінчується 10-та і остання серія першого сезону «Гри престолів». Якщо залишиться час, я бачу, його у мене небагато, я свою думку про нього скажу. Мені серіал не сподобався. Наскільки мені подобається «Гра престолів», серіал, окрім останніх двох сезонів, де злили взагалі весь сюжет і всіх класних персонажів, і всю ідею взагалі Джорджа Мартіна. Наскільки мені в рази більше, ніж навіть серіал «Гра престолів», подобається книжка «Гра престолів», яку Джордж Мартін так і не завершив, і пише він фінал на хвилину з 2011 року. Джордж, ти якось вже поспіши. От, «Дім драконів» мені не сподобався. Якщо залишиться час, я про це детальніше зупинюсь. Але я багато разів обіцяв і зараз розповім вам, чому я вважаю, що Тіріон Ланністер насправді Таргаріен. Ось як виглядає Тіріон Ланністер у серіалі. Він там, до речі, час від часу змінюють йому імідж. Як на мене, це найвдаліше зображення. І зараз я вам покажу, як фанати, які ретельно досліджують світ Джорджа Мартіна, намалювали, як би мав виглядати Тіріон за Джорджем Мартіном. Як на мене, дуже схоже на персонаж Пітера Дінклейджа.
в серіалі. Отже, чому, на мій погляд, Тіріон Ланністер насправді Таргарієн? По-перше, найвідоміший факт, і мені не один раз його писали у коментах, те, що дракони підпустили до себе Тіріона, коли Дейенерис там вилетіла розбиратись із дотракійською ордою, її, власне, поцупив власний дракон. От Тіріон залишився сам на сам, з драконами якось треба було щось робити, він пішов до них, і вони його признали. А як ми знаємо, дракони признають лише Таргарієнів. Отже, Тіріон Таргарієн, але це те, що лежить на поверхні. Я покопався більш детальніше. Давайте ще мої доводи на користь того, що Тіріон насправді Таргарієн, і що саме він наприкінці за літературним джерелом має посісти залізний трон, тому що, нагадаю, Джордж Мартін, автор, ще не дописав свою дуже зачетну і класну епопею. От чекаємо, як він поставить фінал в цій історії, якщо він його поставить. Він там уже стільки анонсів наробив, що мені здається, що цю книжку ми все ж таки дочекаємось, бажано за життя Джорджа Мартіна. Так от, чому Тіріон Таргарієн? Окрім того, що його підпустили дракони. Перше, як його зображує Джордж Мартін? Він пише, що його волосся біляве. От коли у нас з'являється Тіріон, я вже не буду ритись і цитувати текст, але прямим текстом Джордж Мартін пише, що Тіріон білявий. А як ми знаємо, білявими в нашій історії завжди є Таргарієни. Там тільки з Джоном, який нічого не знає, щось не так вийшло, він чомусь чернявий. Але то таке. Це по-перше. По-друге, у Тіріона різні очі чорне і зелене. Як на мене, це відсилка от якраз до Дому престолів. Це натяк такий авторський на оці дві партії. Партію чорних, які очолює Рейніра і Дімон, і партію зелених, які очолює Аліса, Отто Хайтаур і син Аліси, майбутній король Ейгон Таргарієн. Тобто це такий натяк автора на те, що Тіріон має все ж таки бути Таргарієном. І по-третє, це я ніде не чув, це я сам порився, і на цю думку мене наштовхнула фанбаза «Гри престолів», які просто розписали таку хронологію подій в щисленні семи королівств. Так от, зверніть увагу на що. Тіріон Ланністер народився в 2073 році по «Грі престолів». А що відбулось у 2072 році? А у 2072 році відбувся знаменитий турнір в Ланніспорті, де на честь десятиліття Джейме і Серсеї могутній Тайвін Ланністер, на той час десниця безумного короля, зібрав усіх найкращих лицарів, усі дома семи королівств на те, щоб відзначити перший ювілей своїх сина і доньки. І там був безумний король Еєріс. А як ми знаємо, безумний король Еєріс дуже западав, забув, як її зовуть, на дружину Тайвіна Ланністера. Вона була дуже красивою. Більше того, Тайвін Ланністер, він був десницею короля ще на момент до того, як народилися Джейме і Серсея. І відомо, що коли вони із своєю дружиною жили при дворі Еєріса, той постійно западав і домагався до дружини Тайвіна. Саме, власне, через це Тайвін і повернувся в Ланніспорт, при цьому залишаючись десницею короля. І от коли за 10 років король повернувся, приїхав на турнір, який організував Тайвін, він знову почав домагатись його дружини. І там у Мартіна навіть цитуються похабні жартики безумного короля на адресу його дружини і просто такі прямі домагання. І Тайвін
намагався піти у відставку, але король його відставки не прийняв. І у мене виникає питання, чи не було ціною цього те, що король збезчестив дружину, тобто взяв її силою, дружину Тайвіна, а він міг це зробити, тому що він був безумний король, тому що він був Таргарієном і тому що він був деспотичним королем. Він просто таки дозволяв собі усе. Нагадаю, яким звірячим чином він стратив батька і брата Неда Старка. Це був такий собі Іван Грозний. От. І знаючи Тайвіна, який дуже такий прорахований, дуже цинічний, він перш за все політик, він холоднокровний, і він ціною безчестя своєї дружини залишив собі політичний вплив, і, до речі, потім він дуже жорстоко помстився не просто Еєрісу, безумному королю. Нагадаю, син Тайвіна Джейме зарізав Еєріса. А потім під час взяття королівської гвардії якраз ланністери вирізали усіх таргарієнів. І вдалося втекти лише Дені та її старшому брату. От як на мене, все дуже сходиться. І турнір в Ланніспорті, і умови, при які міг бути зачатий Тіріон Ланністер, він же Тіріон Таргарієн, і поведінка Тайвіна, і мені здається, що описуючи все це, Мартін просто таки натякає на те, що Тіріон Ланністер насправді Таргарієн, і, нагадаємо, він родився карликом, це може свідчити про близькородинні зв'язки, які віками практикували Таргарієни, у нього різні очі, от все оце таке. І його дуже не любив власний батько. Останні слова Тайвіна Ланністера до Тіріона Ланністера тире Таргарієна були: «Ти не мій син». Більше того, не кажучи вже про те, що Тіріону, він пару разів про це говорив, мені здається, йому снилися дракони, йому снилося полум'я, йому снилося, як у цьому полум'ї згоряють його батько і сестра. Тобто Тіріон, він такий трішки з магією дружить. Ну і нагадаю те, що лежить на поверхні, що Тіріону Ланністеру підкорились дракони, а вони підкоряються лише Таргарієнам. На цьому нам час завершувати. Власне, в кількох словах я сказав, я міг би на цьому зупинитись детальніше, але ви, якщо що, запитуйте мене у коментах, я відповів, якщо у вас є конкретні питання, у чому мої претензії до серіалу «Доми драконів», він мені не сподобався, особливо порівняно з «Грою престолів», особливо порівняно з книжкою «Грою престолів», але він все ж таки не така люта чухня, як взагалі безумна чухня, яка називається «Володар перснів», те, що вийшло паралельно з «Дому драконів». Я це навіть оглядати не хочу, хоча я такий самий фанат книжок Толкіна, як і Джорджа Мартіна. Але говорити про серіал «Володар перснів» мені навіть просто огидно. Над ним просто познущались і зґвалтували. От, я думаю, що оцей формат оглядати яке-небудь відоме кіно і співвідносити його події до подій реальної історії ми з вами продовжимо. Пишіть, будь ласка, у коментах, що б ви хотіли, що оглянути наступним. У мене є ідея оглянути наступним трилогію Єжи Гофмана «Огнем і мечем», «Потоп» і «Пан Володийовський». От якщо у вас є свої пропозиції, пишіть, я їх з задоволенням розгляну, але наступного разу ми, очевидно, що перейдемо до Єжи Гофмана і до історії козацтва. Там є теж про що поговорити. А з серіалом «Дом драконів» ми прощаємось в усякому разі до наступного сезону.
Чим я завдячую цьому серіалу? Для мене він не цікавий, але мені було цікаво повозитися з джерелами, покопатись в історії, щоб розповісти і самому, до речі, побільше дізнатись про те, як події в серіалі співвідносяться із світом реального середньовіччя. За це я Дому драконів вдячний. Цю тему, я думаю, що продовжимо ми під час огляду наступного сезону. Або якщо у вас є пропозиції, що можна розглянути іще, я із задоволенням це зроблю. І наостанок пам'ятаємо головне. Коли ми з вами говоримо і занурюємось у світ лицарів і драконів, завжди давайте пам'ятати, що наші справжні лицарі і драконів прямо зараз палять русню на сході. Слава Україні і Дракаріс!